Всі ви, друзі, вже бачили мою сумну історію, що у мене зламався лобзик, і в той час, коли я оббивав пороги дорогих брендових магазинів інструменту, щоб отримати хоча б якусь знижку, мені просто відмовляли. І коли вийшло моє відео про цю сумну історію, ви знаєте, знайшлися добрі люди, які не просто зробили знижку, а подарували мені ось цього нового лобзика. Але так як, друзі, я про добрих людей раніше не знав і вже придбав собі ось цей лобзик, то мені він просто не потрібен, два лобзика, тому я подарую ось цей лобзик комусь з вас. Ну що ж, подивимося, що в нас там є. Отакий у нас лобзик. Я вам скажу, друзі, я отак подивився. Це точна копія про крафта. Прям один в один. Отакий у нас красавець, красавчик. Все то же саме, друзі. Всі перемикачі, лазерна підсвітка, регулювання обертів, кнопка, фіксація кнопки, обдув робочої поверхні. Отакий у нас красавчик. Хочу розказати вам про добрих людей, тому що коли великі компанії дурять вас своїми акціями, то малий бізнес хоче хоч якось виживати в цьому світі. Ось такий є магазин інструментів, це livup.com.ua, в них є і сайт, і сторінка, і на Фейсбуку, і в Інстаграмі, і також вони створили фізичний магазин, який знаходиться в місті Червоноград в Львівській області. І тепер на правах їхнього магазину я вам просто трошки розкажу про них. livup.com.ua – це команда молодих людей, які займаються гуртовими та роздрібними продажами електро- та бензоінструментів напряму від виробника вже більше 7 років. Вони перевірили на собі якість та довговічність різних інструментів від різних виробників, тому твердо зарекомендують вам дійсно якісний інструмент, який вартує своїх грошей. Позачергове завдання команди – це репутація, яка дійсно важлива серед низки конкурентів, які просто зацікавлені, аби продати. Тому ми дотримуємося усіх гарантійних умов обслуговування інструменту 14-денного повернення, якщо якимось чином інструмент не підійшов. Отже, друзі, що потрібно, щоб отримати ось цей подарунок? Потрібно зробити репост і в коментарі під відео написати свій порядковий номер. Тобто, якщо попередній коментатор написав число 56, ви пишете 57. Щоб ми потім за допомогою програми «Генератор чисел» змогли згенерувати число. Також у вас повинна бути відкрита сторінка, щоб я зміг зайти і перевірити, чи дійсно ви зробили репост. Тобто, друзі, через тиждень відбудеться у нас пряма трансляція і в прямому ефірі ми оберемо переможця. Так що всім бажаю удачі і виграти.